Реставрація мармурових надбань міста. В мері анонсували відновлення скульптур Лаокон та його сини на Думській площі, а також Ерот та Психе в Пале-Роялі. Замовником робіт виступило управління з питань охорони культурної спадщини Одеської міськради. Скульптури постійно зазнають навали вандалів. Їх лагодять, потім їм знову ламають пальці або спотворюють іншим способом, потім знову лагодять. Ероти та Психею вандали востаннє споганили у січні цього року, а сини Лаокона понівечили у вересні минулого. До того ж, іще однією причиною руйнування фігур експерти називають кислотні дощі. Раз в 5 років треба виконувати профілактичні роботи на таких об'єктах, а саме робити технологічний цикл промивок ґрунтовок, пропиток цього мармуру, які знищують грибки, які поселяються в мармурі, які розрушають цей матеріал. І після цих циклів технологічних обробки мармуру він потрібно покрити його декількома слоями захисного шару, який захищає саме від того, що того негативу, який може бути в разі, якщо об'єкт знаходиться на вулиці. На реставрацію обох фігур виділено близько 80 тисяч гривень. Переможцем тендеру став підприємець Денис Количев. За умовами він має завершити ремонт скульптур до кінця 2021 року. За його словами, самі роботи на об'єктах можна виконати всього за декілька діб. Роботи по ремонту одного пам'ятника займають порядка одного рабочего дня, может быть и больше, в зависимости от сложности работы. То есть, данный памятник мы планируем сделать в течение 2 дней. То есть, первый день – это очистка, закрытие всех щелей, повреждений. Второй день – это шлифовка и уже окончательная его защита. Защитное покрытие, которое мы используем, защищает памятник от атмосферных и биозагрязнений порядка 2-3 лет.